У Павлограді під час реконструкції Соборної площі розкрадали бюджетні гроші. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За попередньою версією слідства, наприкінці 2019 року один із суб'єктів господарювання міста Нікополь переміг у тендері на проведення капітального ремонту центральної міської площі міста Павлоград. Загальна сума запланованих робіт – 17,5 мільйонів гривень. Оперативники спецслужби встановили, у січні посадовці одного із департаментів Дніпропетровської облдержадміністрації розірвали договір із фірмою-переможницею. Вона, зокрема, порушила встановлені терміни ремонтних робіт і не завершила їх у повному обсязі. При цьому підрядникам із обласного бюджету вже перерахували майже 6 мільйонів гривень. За попередніми даними досудового розслідування, сума збитків становить понад 2,5 мільйона гривень. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 5 статті 191 «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України керівнику компанії-підрядника повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до оборудки».